Параграф 32. Розчини в природі. Значення води в природі, використання води людиною. Вода так міцно увійшла в наш побут, що ми і не уявляємо свого існування без неї. Цю речовину справедливо називають колискою життя, адже перші живі істоти, що з'явилися на нашій планеті, мільйони років тому, мешкали у воді. Найбільш чистою природною водою є вода айсбергів, хоча й в ній міститься чимало домішок. Решта води на нашій планеті це різного складу розчини, розчини в неживій природі. Вода універсальний і досить поширений розчинник у неживій природі. Свідченням цього є вода морів і океанів, річок, озер, ставків, колодязна і артезіанська вода, ґрунтові води. Високий уміст розчинених речовин має морська вода. Так, випарюванням одного літру морської води одержують до 35 грам морських солей. Хто бував на морі чи океані, той пам'ятає солоно гіркий смак морської води. Це тому, що крім солоної кухонної солі, у її складі є ще і інші солі, гіркі на смак. Вода прісних водойм теж містить розчинені речовини, щоправда, у значно меншій кількості, ніж солоних. Проте не лише тверді речовини, розчинені в природній воді. І солона, і прісна вода є одночасно розчином газуватих речовин складових повітря. Це має важливе значення для життєдіяльності тварин і рослин, які живуть у воді і дихають розчиненим у ній повітрям, роль води на планеті Земля. Світовий океан так називають безперервний водний простір на поверхні землі, відіграє величезну роль у житті планети. Улітку поглинаючи сонячні промені, він охолоджує суходіл, а взимку віддає накопичене тепло, зігріваючи землю. Унаслідок випаровування води з поверхні світового океану утворюються хмари, з яких на землю випадає живильна волога у вигляді дощу та снігу. Навіщо вода потрібна живій природі? Здатність води розчиняти різні речовини не менш важлива і в живій природі. Сучасний світ рослин і тварин сама людина завдячують своїм існуванням воді. Рослинам вона потрібна, щоб розчиняти і транспортувати поживні речовини по всьому тілу, адже рослини живляться тільки тими речовинами, які містяться в ґрунті в розчиненому стані. Посушливого літа навіть за достатньої кількості в ґрунті поживних речовин високих урожаїв збирати не вдається. Вода підтримує форму та пружність рослин, бере участь у утворенні рослинами органічних речовин. Для багатьох тварин і рослин прісні та солоні водойми є місцем їхнього оселення. На малюнку 112 ознайомся з деякими з мешканців водойм і наведи власні приклади. Пригадай, як швидко і вправно плаває риба у воді, і яка вона безпорадна без неї. У складі тіл тварин і людини найбільше води, навіть кістки і зуби мають у своєму складі воду, не кажучи вже про кров, піт і слину, яку роль відіграє вода в тілі людини, насамперед, роль розчинника. Тисячі хімічних реакцій, що відбуваються в живому організмі з їжею, без води були просто неможливі. Поживні речовини, які утворюються при цьому, та речовини, що підлягають виведенню з організму, переносяться кров'ю. У складі крові багато води. Улітку ми споживаємо води більше, ніж озимку. Це зумовлено ще однією важливою її роль: захищати організм від перегрівання. Так, під час перегрівання у людини виділяється піт. Унаслідок цього навіть за найбільшої спеки температура її тіла залишається постійною. Доросла людина щодоби споживає близько 2 літрів води. Як людина використовує воду щороку зростає споживання прісної води, а запаси її не збільшуються, а зменшуються. Жителі великих міст уживають у їжу переважно річкову воду. Така вода проходить тривалий обробіток, знезараження, фільтрування, опромінення озоном тощо. Усе це потребує великих витрат коштів. Пам'ятай про це і не залишай кранів відкритими. Вода здатна розчиняти в собі як мині засоби, так і деякі забруднювачі. На цьому ґрунтується прання білизни, значну кількість ліків виготовляють у вигляді водних розчинів. Консервуючи овочі та фрукти, готуючи варення і компоти, ми користуємося розчинами цукру, кухонної солі, оцетової та лимонної кислоти. А ще воду, як речовину, людина використовує в багатьох хімічних виробництвах. Є багато заводів, де потрібно охолоджувати вироблену продукцію або нагрівати речовини перед проведенням хімічних реакцій. Досить часто це теж роблять за допомогою води. Підсумки рощини найпоширеніші суміші на землі. Природними розчинами неживої природи є вода океанів, морів, річок, озер, підземні води. Усі процеси життєдіяльності організмів відбуваються за участю водних розчинів речовин. Воду та її розчини широко використовують у побуті і на виробництві.